12-річний Валентин повертався додому після вечірніх занять в басейні. Хлопець заходив до трамваю, коли потрапив під колеса мікроавтобуса. Вчора, когда его сбили и приехала бригада скорой помощи, ему задали тоже вопрос, как его зовут. Он сказал вместо Валентин Кирилл. Но он встал, сказал, что ему надо срочно домой, когда очевидцы, просто люди, проезжающие мимо, попросили продиктовать номер телефона мамы. Он безошибочно его продиктовал, но имени своего он не помнил. До лікарні хлопця доправили із розбитою головою, саднами і синцями. Його стан стабільно важкий, але життю нічого не загрожує. Доставлен к нам он в состоянии травматического шока із сотрясением мозга, открытой черепно-мозговой травмы. Был госпитализирован в отделении интенсивной терапии, произведено оперативное лечение. В настоящее время состояние ребенка тяжелое, стабильно, был переведен в отделение нейрохирургии для дальнейшей реабилитации и лечения. 62-річна жінка зараз у лікарні Мечникова. Вона не пам'ятає ні аварію, ні як опинилася на лікарняному ліжку. Я пам'ятаю, що я тут, а в результаті чого я тут оказалася, я не знаю. Та що, аварія була? Медики кажуть, амнезія – нормальна реакція організму на травму. Мозок так реагує на страшні події. Жінка пам'ятає своє ім'я та родичів. Імовірно, згодом згадає і подробиці ДТП. Жінку не оперували. Лікарі сподіваються, що й не доведеться. Пацієнтам з такою важкою черепно-мозковою травмою після проведених обстежень пацієнтка госпіталізована до відділення інтенсивної терапії. Попередньо проведена первинна хірургічна обробка забійної рани потиличної ділянки. Стан пацієнтки важкий, вона перебуває під наглядом лікаря-анестезіолога, лікарів-нейрохірургів. Водій, який збив людей на трамвайній зупинці, був на підпитку. Цю інформацію підтвердили правоохоронці. Чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Водій автомобіля «Мерседес Спринтер» 73-го року народження виїхав на трамвайній колі і, щоб уникнути лобового зіткнення з трамваєм, допустив наїзд на 4 пішоходів. Водій в стані алкогольного сп'яніння, він затриманий в порядку статті 208, йому вже оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, а зараз триває досудове розслідування. Винуватець аварії визнає свою провину та співпрацює зі слідством. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».